на трьох. Новий сезон. Понеділок, четвер, 22:40, ICTV. Поволіває поглядом вночі і вдень. Дивись в чотири камери, щоб вхопити суть. Злови саме життя. Передбач наступний рух. Huawei P Smart Plus дивує, сяє, чарує. Знайомтесь, Джиммі. Джиммі носить дві куртки. Де завгодно та в будь-яку погоду. Щоб тримати свій стиль на рівні, він користується новим Axe, який активується від тепла тіла та гарантує сухість. Юск святкує 14 років в Україні з фантастичними пропозиціями. Знижки від 20 до 60% на всі товари серії Велпор. Наприклад, вишуканий безпружинний матрац всього за 3 тисячі гривень. Знижка 50%. Або обирай подушку з меморіфом. Ціни від 350 гривень. Знижка 60%. Завітайте в магазини Юск або купуйте онлайн на yusk.ua. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Водички. Страви або справи. Все легше з Оболонською. Оболонська з нотами фруктів. Смак, що дарує легкість. Товари для дітей від тисяч продавців. Пром. Майбутнє за маркетплейсом. Маестро Класік. Новий бургер серії «Маестро». Спробуйте ф'южн смаків натурального тонізуючого чаю та стиглих соковитих фруктів. Створений пробудити усі ваші відчуття. Оберіть свій улюблений смак холодного чаю. «Ф'юсті» – надзвичайно смачно. Постукування має значення. Просто стукає, добре? Правильно. Стук, стук. Це ж не складно. Постукай двічі, загляни всередину LG InstaView Door & Door. Ви пара. Ви кохаєте. Але зараз не плануєте вагітність. Ви користуєтесь контрацептивами. Існує зручна та ефективна контрацепція. Спробуємо Еротекс. Нам сподобається. Еротекс ефективно запобігає незапланованій вагітності. Еротекс не містить гормонів, чинить помірний, зволожувальний ефект. Еротекс. Гаджетуй до школи «Зало». Xiaomi Redmi 5 з повноекранним дисплеєм, крутим металевим корпусом та потужною батареєю всього за 3799 гривень в «Алло» та на «Алло.ua». Тінейджери рулять «Фанта». Що? Що я пропустив? Ми з друзями вигадали нову «Фанта». Привіт. Повертаюсь. Можна сьорбно? Це переворот твого світу! Нова «Фанта Шоката». Зустрічай фішку сезону! Захотів харчами перебирати, треба було на повара учитися. Перебирай квитки на Босфор.ua, а харчі – в Одесі. Київ-Одеса за 150. Більшість з нас не живе біля моря, тому у нас можуть з'явитися симптоми, викликані дефіцитом йоду. Втомленість, проблеми з концентрацією, зниження працездатності. Йодомарин забезпечує необхідний рівень йоду в організмі. Йодомарин – йод, що потрібен для життя. Прем'єра. Особливості національної роботи. 1 вересня, 11:45. До уваги глядачів, які дивляться телевізор за допомогою звичайної антени без тюнера. В Україні розпочинається відключення аналогового ефіру. 1 серпня він зникне в Києві та Кіровоградській області. З 1 вересня – в решті областей. Не зволікай. Підключись до кабельного чи інтернет-телебачення, цифрового ефіру або супутника. Допоможи зробити це рідним та друзям, аби і надалі насолоджуватися переглядом улюблених телеканалів. Ми віримо, якщо підніматися вгору, то не озираючись назад, а якщо створювати своє, то чесно і пристрасно. 30 років вірні собі. Спонсор показу. Hit FM.
тільки хіти. They're on the attack out through the middle of the pitch. The ball is in the box. Дивись Прем'єр-лігу разом з офіційним спонсором турніру. Сьогодні наш шлях проходить через 52 країни, але ми повертаємося додому, до близьких людей і улюбленої справи. Ми на великому шляху. Зроби мені ноут, зроби мені бук, Комфі ваще, ваще любий ноутбук. Комфі – гаджет на будь-який баджет. Коли у тебе яблучний настрій, для будь-яких проблем знайдеться свіже рішення. Жити граючи – хіба це не чудово? Рюкзаки Yes! Твоя свобода, твої правила. Є люди, яких ми зустрічаємо. Є люди, які зустрічають нас. Кожна зустріч – нова історія, яка може стати й твоєю. Be open to more. Що-небудь від попереку. Після дня на підборах. Вдало потренувався. Забуваю про сукні на 2 тижні. Реаніматор гель. Реаніматор прийде на допомогу. Скучив за бабусею. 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 Ба? Не бабкай, а чави. Ось що буває, коли бабця приїхала. Поліцейська академія. Цілий день на ACTV. Цього літа бережи емоції для 2 суперподій. 4G від Vodafone і концерт у Imagine Dragons у Києві. Підключай Супернет і отримай шанс виграти квиток. The future is exciting. Ready? Vodafone. Захотів харчами перебирати, треба було на повара учитися. Перебирай квитки на Busfor.ua, а харчі у Львові. Київ-Львів за 150. Бактерії Linux Forte подібні до власних бактерій людини. Linux Forte від однієї капсули на день допомагає відновити баланс мікрофлори кишечника і упоратися з діареєю. Linux та Linux Forte – пробіотик номер 1 в Україні. Продукція компанії Sandoz. У серпні запроси родину у подорож до останнього льодовикового періоду. Та стань свідком історії, як людство знайшло найкращого друга – Альфа. Схоже, новому сусіду потрібна допомога. Вам потрібен новий Савекс. Він видалить плями. І в нього аромат дорогих парфумів. Він не перевершений у всьому. 5 ензимів видалять навіть стійкі плями. Блискучий результат і аромат. Порошок має бути Савекс. Тінейджери рулять Фанта. Що? Що я пропустив? Ми з друзями вигадали нову Фанта. Привіт. Повертаюсь. Можна сьорбно? Це переворот твого світу! Нова фанта-шоката! Зустрічай фішку сезону! Коліно крутить. Дип-дип-дип-дип-приліф! Дип-дип-дип-приліф! Відчуваєш холодок? І біль відпускає. Дип-приліф холодок відчув, про біль забув. Чувак! О, привіт! Що, запізнюється? Та як завжди. Така справа, можеш позичити мені 500 гривень до завтра? Серега, я що тобі, Алекс Кредіт? Алекс Кредіт. Твій кредит в інтернеті під 0%. І не треба нічого пояснювати. 18 вересня. Жовтневий палац. Монатік. Тоня Матвієнко. Наталія Бучинська. Діма Андрієць. У ювілейному концерті на біс. Народної артистки України Ніни Матвієнко. Для дітей сиріт. Квитки на Карабас.ком та Partner.ua. Живий звук. Почнемо святкувати. Дай 5. Готові до нових пригод? Більше користі натурального соку та вітамінів, що зміцнюють імунітет та надають енергію. Ще більше смаків, ще більше друзів, ще більше пригод. Живчик, дай 5! Товари для дітей від 1000 продавців. Ром. Майбутнє за маркетплейсом. Терміново потрібні гроші? Звертайся в Бистрозайм. Це легкий та швидкий спосіб лише за декілька хвилин отримати гроші на ваш рахунок. Перший займ під 0%. Спробуйте ф'южн смаків натурального тонізуючого чаю та стиглих соковитих фруктів. Створений пробудити усі ваші відчуття. Оберіть свій улюблений смак холодного чаю –
Ф'юсті. Надзвичайно смачно. Юск святкує 14 років в Україні з фантастичними пропозиціями. Знижки від 20 до 60% на всі меблі для офісу. Наприклад, стіл з однією шухлядою лише за 2000 гривень. Знижка 60%. Або обирай офісні крісла з регульованою висотою. Ціни від 1250 гривень. Знижки до 50%. Завітайте в магазин Юск або купуйте онлайн на yusk.ua. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Знайомтесь, Джиммі. Джиммі носить дві куртки. Де завгодно та в будь-яку погоду. Щоб тримати свій стиль на рівні, він користується новим AX, який активується від тепла тіла та гарантує сухість. Кока-кола. Спробуй, відчуй. Прем'єра. Прорвемось. 3 вересня, 20.20, ACTV.